До десятиріччя свого існування МГО «Фонд «Дитина з майбутнім» представляє ювілейний проєкт «Як все починалося». Марина Порошенко – лікар-кардіолог, кандидат медичних наук, голова Ради благодійного фонду Порошенка. Успішно провела реформу інклюзивної освіти в Україні. Пані Марино, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як ви вперше дізналися про аутизм? Ну, взагалі, я лікар за фахом, тому, чесно кажучи, я непогано знаюся в нозологіях і в діагностиці. Тому для мене дійсно люди з аутизмом – це той пласт цікавий, новий, який ще потребує дуже багато досліджень і вивчення. І я думаю, що ми всі гарно знаємо, що це дуже молодий такий діагноз, який, на жаль, дуже тривалий час у нас в країні не визнавався як окрема нозологія. Тільки 10 останніх років, коли його стали вже виділяти як окрему одиницю нозологічну і ставити такий діагноз, а до цього їх просто називали іншими діагнозами і лікували під іншими хворобами. Але, чесно кажучи, часто я, це моя особиста думка, це не зовсім хвороба. І до аутистів треба підходити як до людини просто з особливими проявами, зі своїм внутрішнім світом. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що скільки є аутистів, стільки є і проявів. Кожна наступна дитина, яка має такі прояви аутизму, вона неповторна. І саме оцей індивідуальний підхід і допомагає нам в інклюзивній освіті працювати з такими дітками. Вперше я дійсно стикнулася з проблематикою допомоги дітям з особливими освітніми потребами і аутистам в тому числі в 2015 році, коли мене запросили в Білоцерківську школу номер 20, вона якраз інклюзивна школа, там діти з особливими освітніми потребами вчились рядом зі своїми однолітками. І після лінійки я познайомилась з сім'ями, з батьками, з дітьми, які навчаються в цій школі. Я поговорила з вчителями, і вони мені розказували і про свої досягнення в школі, і що вони зробили для того, щоб створити дійсно умови, для того, щоб діти навчалися на рівних з іншими дітьми. І ну, це було дійсно класно, але і поруч з цим дуже багато проблем, які вони мені відкрили, із якими вони кожного дня зустрічалися і боролися. І ці проблеми, вони існували на державному рівні. І я зрозуміла, що як дружина, як мати чотирьох дітей, як дружина президента, я не можу знаходитись осторонь від цієї проблематики, і треба допомогти дійсно всім дітям з особливими освітніми потребами отримати в Україні якісні освітні послуги. І саме тоді ми нашою командою фонду Порошенка вирішили займатися впровадженням реформи інклюзивної освіти в Україні. Отак ми розпочали. А що саме вас спонукало? Тобто це зустріч з особливими дітками в Білій церкві? Так, я побачила, що, знаєте, держава живе своїм життям, а сім'ї, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, живуть своїм життям. І дуже часто
Ці два шляхи не перетинаються. І дуже важливо дійсно адаптувати існуючу систему, яка, до речі, ми підійшли дуже так, можна сказати, по-науковому, до вирішення цієї проблеми. Ми спочатку вивчили досвід інклюзивної освіти в Україні, яка існувала на той час, на 15-й рік. І ще в 9-11 роках почала вперше впроваджуватись, перші кроки по впровадженню інклюзивної освіти в Україні. І це був взятий за основу канадський досвід, але ми побачили, що не були враховані особливості саме української системи освіти. І так, що ми мали? Ми мали законодавчу базу, ми мали юридичне поняття, так, у нас інклюзивна освіта існує в Україні, але все це не працювало. І тому з самого початку ми об'єднали свої зусилля з Міністерством освіти і науки України. Я дуже вдячна і пані міністру Лілії Михайлівні Гриневич, яка на той час була міністром освіти, і що вона відгукнулась. Дійсно, ця тема була дуже актуальна, і ми удосконалили нашу законодавчу базу, ми включили статті щодо інклюзивної освіти в базовий закон про освіту, в спеціальні закони про освіту. Ми адаптували всі підзаконні акти і постанови, щоб вони дійсно відповідали тим нашим реаліям і вимогам повсякденним і сучасним. І після цього ми почали дійсно впроваджувати інклюзивну освіту вже на місцях по всій Україні, в кожному регіоні. Саме такий комплексний підхід по впровадженню інклюзивної освіти і дав нам можливість отримувати такі дійсно фантастичні результати дуже за короткий період часу. Про які це результати ви говорите? Це саме ті результати, які для мене дуже важливо, щоб нічого не пропустити. Це в першу чергу дуже важливо, це було революційний крок, коли ми відійшли від старої системи психолога, медико-педагогічних консультацій, які ще нам внаслідок залишились з радянських часів, і створили абсолютно нову сучасну мережу інклюзивно-ресурсних центрів по всій території України. На сьогоднішній день їх вже відкрито і працює близько 600, і до наступного навчального року запрацюють ще 100, і таким чином 700 інклюзивно-ресурсних центрів – це та мережа, яка задовільнить всі потреби дітей з особливими освітніми потребами, враховуючи дитяче населення України. Другим кроком це було те, що ми розуміли, що діти, які приходять в інклюзивні школи, вони мають займатися за індивідуальною програмою розвитку, і яка передбачає і індивідуальний підхід, і індивідуальні заняття, не тільки в класі. І для цього їм треба окремі спеціально облаштовані приміщення, тобто це ресурсні кімнати, медіатеки, де вони зможуть не тільки навчатись, але і відпочивати, проводити дозвілля, набувати повсякденних побутових навичок, що для них дуже важливо. А саме головне, що діти зможуть соціалізуватися, вони отримують друзів, вони будуть тягнутися за своїми однолітками, і таким чином підвищиться якість освіти, яку вони будуть отримувати. Дуже важливим кроком було те, що
До 16-го року, на жаль, за законодавством передбачалось тільки півставки асистента вчителя на клас. І ми дуже часто, коли розмовляли з освітянами, чули, що цього недостатньо. Вони не можуть знайти фахівця на ці півставки для того, щоб задовільнити потреби дітей, які приходять навчатися, для того, щоб розвантажити роботу вчителя, щоб він міг працювати із всім класом. І ми ввели ставку асистента вчителя, і на сьогоднішній день ми маємо дійсно такі вражаючі результати, коли на 16-й рік навіть ми не могли нарахувати і 2000 асистентів вчителів по всій території України, а сьогодні їх вже більше, ніж 8000 в українських школах. Важливо було підтримати вчителів, які дійсно відчували потребу в тому, щоб діти з особливими освітніми потребами мали рівні можливості в школі з іншими дітьми, але ми розуміємо, яке навантаження лягало на цих вчителів, тому що їм треба було, окрім їх безпосередньої роботи із всім класом, ще додатково працювати із такими дітками, готувати їм індивідуальний план, приділяти їм більше уваги. І тому з'явилася доплата таким працівникам і шкіл, і дитячих садочків, і інших навчальних закладів в 20-відсотковому розмірі додатково. Була створена і введена в інклюзивних школах команда психолого-педагогічної підтримки дітей, або, можна сказати, супроводу дітей з особливими освітніми програмами, потребами, яка займається адаптацією програми навчальної для цих дітей. Вона її затверджує, а потім збирається для того, щоб проконтролювати, наскільки дитина справляється з цією програмою. Треба її переглянути, пришвидшити, або, може, навпаки, більш приділити уваги, тому що дитина не виконує ті вимоги, які прописані. І таким чином ми можемо знов-таки підвищити якість навчального процесу, коли приділяється індивідуальна увага кожній дитині. Дуже важливо було, що ми ратифікували Саламанську декларацію, в якій прописані саме всі основні положення щодо інклюзивного підходу в навчанні. І зараз це базовий такий документ, який нам дає можливість дійсно доєднатися до світової системи інклюзивної освіти і таким чином відчувати, що ми також частина цивілізованого світу. Дуже важливо. Дуже часто науковці і наші теж, вони говорили, що треба переходити від медичної системи в освіті, коли дитина приходить і в першу чергу дивляться на її діагноз, а після цього вже починають вибудовувати освітню програму для такої дитини. І для того, щоб перейти на соціальну систему,
освітню, яка більш прогресивна, і весь світ вже її використовує, нами було перекладено на українську мову і ратифіковано МКФ-ДП, це міжнародна класифікація функціонування обмеження життєдіяльності і здоров'я дітей і підлітків, яка саме і побудована на соціальних принципах і підходах до виховання дитини. І зараз вже з 20-го року це буде офіційний перехід України від МКХ, міжнародної класифікації хвороби, це стосується не тільки освіти, але і охорони здоров'я, і соціальних питань в Україні на систему МКФ. Дуже важливий наступний крок був це введення обов'язкового курсу в вищих навчальних закладах інклюзивна освіта, коли ми розуміли, що дуже важливо виховати наступне покоління вчителів, які будуть універсальними, які зможуть навчати не тільки дитину, яка типово розвивається, і не тільки викладати той чи інший предмет, який вже там сталий, затверджений, але зможе працювати з дітьми, які мають певні особливості психофізичного розвитку, і зможуть адаптувати програму під ті можливості і властивості кожної дитини, коли вже ця програма буде спиратися на сильні сторони дитини і розвивати саме її здібності. І навіть підручник спеціальний випустили нещодавно. Так, так, тому для того, щоб підкріпити цей курс, був написаний нами посібник «Інклюзивна освіта», а також посібник «Організаційно-методичні засади діяльності інклюзивно-ресурсних центрів», який зараз є настольною книгою працівників кожного інклюзивно-ресурсного центру, а також є дуже великою допомогою батькам, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, тому що там є ті рекомендації, практичні рекомендації, які будь-яка родина, яка стикається з проблематикою виховання особливої дитинки, зможе знайти багато відповідей на ті питання, які постають кожного дня перед ними. І, може, я не все перерахувала, але от ці базові такі комплексні питання, які нам вдалося за ці 3 роки вирішити, вони дійсно дали нам можливість отримати дуже суттєві результати в самовпровадженні інклюзивної освіти в Україні. За вашими заявами, кожна 4-та школа на сьогодні є інклюзивна, так? Це величезне досягнення, враховуючи те, що в нас було. Наразі це достатньо, чи ви рухаєтесь далі? Є якісь у нас виклики на сьогоднішній день? Безумовно, я вдячна, що ви згадали, що дійсно зараз вже кожна 4-та школа в Україні є інклюзивною. І я дуже пишаюсь, що в цих школах навчається вже більше 17 тисяч дітей з особливими освітніми потребами. А коли ми починали, ця цифра була 2,5 тисячі дітей. Я пишаюсь тим, що в дитячі садочки пішли діти
з особливими освітніми потребами, і вже їх 4 тисячі діточок мають можливість соціалізуватися і бути в середовищі своїх однолітків. І ця цифра, ми її порівнюємо з нулем, який був в 16-му році. Це 1500 дітей, студентів, які вже отримують спеціальну освіту в професійно-технічних закладах освіти і вищих навчальних закладах. Але треба розуміти, що зупинятись на цьому не можна. Мета – кожна школа повинна бути готова прийняти дитину з особливими освітніми потребами. І для цього вона має мати, вона повинна відповідати певним вимогам щодо для того, щоб кожна дитина відчувала себе там комфортно, затишно і вільно. А для цього, до речі, згадала, про що забула, ми також минулому році прийняли нові державно-будівельні норми щодо архітектурної доступності всіх навчальних закладів, і на сьогоднішній день вони є обов'язковими для щодо будівництва і капітальних ремонтів шкільних і інших освітніх закладів. І я думаю, що це такі кроки, які дозволять кожній школі в майбутньому бути універсальною, адаптованою, з універсальним освітнім простором, з уже адаптованими навчальними програмами, з підготовленими кадрами, освітянами, які будуть готові займатися з такими дітками. Вони зможуть їм надати дійсно кваліфіковану, якісну освітню допомогу. І таким чином наша мета, щоб кожна дитина знайшла своє місце в освітньому просторі України, відчувала себе захищеною, обізнаною, щоб і дитина, і її родина, яка її виховує, впевнено дивилася в майбутнє своєї дитини, тому що розуміла, що держава подбала про те, щоб дитина отримала гарну освіту, щоб дитина була соціалізована, щоб вона отримала професію, яка забезпечить її на майбутнє як абсолютно повноцінного члена українського суспільства. Інклюзія передбачає толерантність зі сторони населення, інших людей. Я знаю, що ви дуже багато теж поширюєте інформації про аутизм, і не тільки, про взагалі про людей з особливостями розвитку. Як наразі, якщо порівняти от 15-й рік і зараз, які зміни вставлені до таких людей спостерігаєте? Дійсно, коли ми починали впровадження інклюзивної освіти, ми починали і боротися із стереотипами, і забобонами. І дуже часто ми чули, що діти не сприймуть не таких, як не вони. Що батьки дітей, які типово розвиваються, вони ніколи не дозволять, щоб їх діти навчались в одних класах з дітьми, які мають якісь певні особливості і відрізняються. Що це буде заважати навчальному процесу в класі і буде гальмувати навчання дітей. Але коли
і батьки, і діти, і освітяни стикнулися саме на практиці з реалізацією такого навчального процесу, вони зрозуміли, що виграють всі, що це дійсно вже новий підхід. Це прогресивна така форма індивідуального підходу до навчання кожної дитини. І, чесно кажучи, я впевнена, що за цим майбутнє, саме за такою індивідуальною формою навчання, тому що кожна дитина особлива, кожна дитина неповторна. І вона має свої властивості, свої здібності і уподобання, свої слабкі і сильні сторони. І дуже важливо, щоб дійсно саме з цієї точки зору і підходив кожен вчитель до виховання і навчання дитини. І тоді ми будемо отримувати більш якісні результати в навчанні дітей. А щодо аутизму, це настільки різноманітний світ, настільки безліч проявів цих діточок, вони такі цікаві, вони настільки талановиті, і кожна дитинка, якщо її розкрити і знайти її таланти, здібності, я думаю, що суспільство тільки виграє від цього, тому що ми дійсно будемо мати своїх видатних людей, якими буде пишатися в майбутньому вся країна. І ми не можемо втратити цей шанс дійсно показати світу, яких ми маємо талановитих дітей, і розвивати ці таланти. І я хочу сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день це тенденція у всьому світі, що кількість дітей з особливими освітніми потребами, вона зростає. І ми повинні на це звертати увагу і розуміти, що ми не зможемо відвернутися від цієї проблеми, ми не зможемо не звертати на це увагу. І дуже важливо дійсно бути готовими і допомогти дітям дійсно відчувати себе, що вони потрібні Україні, потрібні нам, і що вони їх люблять, їх цінують, і що вони не перевершені і найкращі. А вони такі і є. Я дуже вдячна вам за те, що ви зробили, продовжуєте робити, і за сьогоднішню нашу розмову. І я вам дуже вдячна, спасибі велике. І я бажаю всім дітям України дійсно, щоб вони впевнено дивилися в майбутнє і своє, і всієї України в цілому, щоб вони виростали в любові, в радості, в толерантності і в підтримці один одного, і в доброті. І я думаю, що саме любов і добро, вони переможуть все. Дякую. Спасибі вам.